Була така ідея, ніби як своєрідне закриття таборового такого сезону зробити для патріотичних організацій, такі як там ЦК «Озон», «Нацальянс», «Іскра», «Пласт», наш центр військово-патріотичного виховання «Волинська Січ», ну і інші, які організації, можливо, нові після постмайдану от виникли. І був такий написаний проєкт, і от ми, власне, на Вовчаку три дні, це п'ятниця, субота, неділя, вирішили от організувати. По півдні дня кожна організація себе презентує і якийсь дає свій захід, який вона постійно проводить, яка ідентифікує саме цю організацію. І от півдня, наприклад, там пластуни розказують про себе і якусь там, там проводять гутірку або ватру. Там інших півдня вже займається ЦК «Азов», там тактика, стратегія, страйкбол. Тобто на другий день інша організація. Одна організація хотіла би того навчитися, а ми тепер знаємо, чого ми можемо від інших навчитися. І це, я думаю, що це дасть такий поштовх. Можливо, от є своєрідний центр, щоб ми там об'єднувалися і разом ділилися тою чи іншою інформацією. Найголовніше в патріотизмі, да, тобто там в націоналізмі, це подати правильну історію. Тобто, як вона є, щоб кожен знав. Не там скільки було вбитих, що ми там плакали, що ой-ой-ой, які ми там бідні і все. А в тому, як подати, показати, що є інша сторона медалі, ну завжди їх дві. Да? От гірша сторона, а є краще. Давайте будемо прославляти наших українців. Давайте, які в нас були козаки, які в нас там скіфи там були. Тобто, от, власне, от, обміну цієї інформації легше буде ті традиції, звичаї розвинути.